Ви не хочете бачити, як буде заїжджати між пінями і самі це робите? Так, я вас запитую про обставини. Ви мене чуєте, що я вас запитую? Потрапила година, щоб ви затримали тут. Біля пів четвертої. Біля пів четвертої? Це ж так. Потрапила. Не заважайте. Так, десь вони пам'ятають, я не пам'ятаю. От ви чуєте, і інші дають свідки, показань. Котра година була, коли ви зупинили? Транспортний так. Там я зараз не розказую вам більше, що я мусив спам'ятати вам кожне слово. Я не пам'ятаю. Після обіду, так. А по времени, по секунду, я не спам'ятаю. Ти бачиш, що вже от прийшов Віктор. Час не пам'ятає. Добре, після затримання. Ви перебували біля цього транспортного так? Безперервно. Безперервно. Тобто так, все є на відео. Вітер результатом не відключався. Я вас не запитую про відео ще раз. Я вас запитую як свідка про обставини, які ви бачили. Ви мене чуєте? Ви хочете знати, чи я знаходився там, так? Так. Включіть відео і побачите, що я тут не чую. Ви мене чуєте чи ні? Я вас запитую. Те, що ви пам'ятаєте. Ну, так. Були. Безперервно. Безперервно. Скільки часу ви були безперервно біля цього транспортного засобу? До ночі. До ночі. До ночі. Цей транспортний засіб на територію митного поста з України повертався? Ні. Його забрали в райвідділ, більше мене не бачили. Так, присідайте. Так, Сало. Так, що можна? Да, води хотя бы. А вы? Зачем нужно обеспечить? Да, сахар. Сахар. Так, сахар. Так, какое питание? Скажите, пожалуйста, из какого напрямка, в який ехать, из какой стороны? Порт Украины, страна Молдова. Порт Украины, зеленого света. Ехал со стороны Молдова на территорию Украины. Заехавши на митный пост ваш. Он стал сбоку. Что он там делал, я не знаю, минут 30 где-то так, короче, вот на том месте. Потом, короче, ему открыли шлангбаум, дали зеленую дорогу, мы его остановили уже за шлангбаумом на территории Украины. Попросили водителя, короче, показать документы, попросили прикур. Что вы везете? Он сам нам открыл, показал саженцы, ребята, я больше ничего не везу. Мы увидели там саженцы, это самое. И мы вызвали милицию. И позвонили. Я лично позвонил на 102. И позвонил, короче, в областное управление СБУ. Вы звонили с телефона? С моего телефона. Мобильного, да? Да, мобильного телефона. А вот этот водитель, он объяснял по поводу саженцев? Он что-то объяснял, что у него тут ангар, вот, что то 5-10. Но у нас есть, ну, мы не можем сдать информатора. У нас есть информаторы на территории Молдовы, также на территории Румынии и на территории Польши на сегодняшний день. Мы работаем с этими людьми. На флешці відео вже справді. Ми зараз опоясніться. Ви є лише спільником. Ну, будь-які питання ваші тут не вирішують. Розумієте? На рахунок порушення договору. Це право лише сторін кримінального права. Розумієте?
продовження судового засідання по розгляду кримінального провадження, внесеного згідно державної реєстру судового засідання за номером 4201. Пробачте, ви користуєтеся камерою? Так. Користуйтесь так, щоб вона мені в очі не світила, добре? За номером 4201-52. 6.00.51.23.03.2015 року по обвинуваченню особи Івана Петровича в вчиненні злочину, передбачуючи на 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Судове засідання відбулося прокурор Кожемянко, обвинувачений у суді Кисняк, обвинувачений Патриков та позивний свідки. Кандидат Петриченко, Кирюк, Соловор, Євангелій, Попеда, Мошкін, Сережкан, Кернелецький. У справі проводиться повне фіксування судового засідання за допомогою звукозаписуваного технічного засобу камертон. Так, свідки обвинувачення. Ще раз. Так, Петіченко є. Так, Дашко є. Дашко є. А Дашко? Проходять транспортну комісію сьогодні, вони мали вторую групу. Так, Тарновець. Так, Туряк. Так, Соловор. Береш ти що? Сторони захисту. Так, Євангелій. Попереду є. Так, Пелішка є. Так, Качан. Качан на лікарняному чи в лікарні? В лікарні. Добре. Так, Сокірка. Сокірка є? Нема Сокірки. Так, музика була відмовлена, так, переведена, і Аношкін. Аношкін. Так, значить, свідка. Так, є якісь ще інші сторонні особи? Ви в нас побачите, хто? Вільній слухач. Просто вільній слухач. Свідком, де мало бути заявлено, не було. Так. Значить, для всіх осіб, які з'явилися в судове засідання, в якості свідків, значить, роз'яснюю, з ініціативи суду вас було викликано в судове засідання в відповідності до частини 14 статті 352 Кримінального процесуального кодексу України для одночасного допиту з метою з'ясування причин розбіжності у ваших показаннях. Зрозуміло? Зрозуміло? Буде проведений одночасний ваш допит. Зрозуміло? Зрозумію. Добре. Так. Значить, ще раз. Тарновецький. Ставайте сюди. Ну, ви, напевно, не зможете і знімати, і давати показання. Значить, відразу всіх свідкам роз'яснюю, ви, даючи ці показання під час одночасного допиту, так само ви попереджаєтесь про кримінальне відповідання за відмову віддачі показів, а також задачу завідомо неправдивих показів. І проводите, і цей допит проводиться під тією присягою, яку ви оголошували під час минулих судових засідань. Зрозуміло це? Зрозуміло. Добре. Так. Ваше прізвище, ім'я, Тарновецький Степан Іванович.
1968 року народження. Добре, ще раз ваші показання щодо обставин, які відбувалися 13 березня 2015 року. На 14 березня 2015 року. Лише коротко. Лише саме в тій частині, яка стосується вже перебування вами на митному посту. Нами, групою антикорупційної комісії Чернівецької області, було зафіксовано незаконний перетин саджанців через митний пост в Вашківці. Виїхавши на територію України, мікроавтобус «Форт Транзит» був нами зупинений. Після чого сам же хазяїн Сокірка, відкривши транспортний засіб, дав нам можливість переконати в тому, що в нього є саджанці, які він завіз на територію України. Це все було зафіксовано на відеокамеру. На стичі з нами були представники незалежних ЗМІ, які це все зафіксували. На наше запитання, кому він, куди він везе, він сказав, що він везе до себе на свій участок, в Сікорнегаус Кіряна, є твоє з мене ділянка, він як його туди везе. Ось. Ми запитали, чи є у нього відповідні документи, які він мав оформити при переїзді на територію України, декларація на вантаж. Нічого такого в нього не було, нічого він нам не надав. Значить, ми викликаємо по лінії 102. Міліції, повідомляємо Службу безпеки України. Перші приїхали опергрупа нашого ревізу з Кирянського, яка і склала протокол, перерахувала саджанці, які були там 3 тисячі яблунь і 1550 саджанців рози. Все це було зафіксовано, протокольно. Потім приїхала Служба безпеки, яка пішла на митницю, провела опитування працівників митниці. Ось. Ну і цей процес, в принципі, тягнувся до 11:30 десь ночі, 23:30. Приблизно ми звідти виїхали, покинули ми митницю, а транспортний засіб з саджанцями разом з цим власником Сокіркою, ще один пасажир був з ним, молдаван, який звідти їхав. Вони їх забрали у райвідділ міліції. Ось. Як потім вже вияснилося, через 30-40 хвилин вони його відпустили разом з речовими доказами. Він вже 20 хвилин на першу ночі він назад повернувся на територію Молдови. Ось така була ситуація. Те, що він незаконно заїхав на територію України через даний митний пост, де заборонено перевозити будь-які товари, це було порушення зафіксовано, виявлено, як я кажу, відео все зафіксовано, як він заїхав на територію України. Все чітко видно. Розуміло, все вас. Прокурор, є питання? Скажіть, будь ласка, а з якої сторони їхав вказаний мікроавтобус «Форт Транзит»? З Молдови він заїхав на територію України. Ми впевнені саме? Так, ми впевнені 100%. Ми ж чекали, коли він заїде на ту сторону. Ми чекали його з цього боку. Він заїхав на нейтральну, будемо казати, на митний пост в Вашківці. Там він деякий час ще постояв. Нам не зрозуміло було, чому. Як він був там за рамкою з тієї сторони Молдовської, він там стояв довгенько, його машини об'їжджали, заїхали, проїхали митний пост. Ось. Потім він виїхав, так само заїхав на митний пост в Вашківці, після чого деякий час він там побув і потім виїхав на територію України. Ми всі знаходилися на території України. Коли він заїхав на територію України, ми його зупинили тут. Тому що це перший фест, на відео все зафіксовано, бо знімалося від початку до кінця. Все, ще питання? Немає. Немає? Немає. Ще запам'ятайте число, місяць і рік. Число, місяць і рік, коли відбувалися ці події. 13 березня 2015 року. Чи пам'ятаєте точно, котра була година, коли ви побачили, що транспортний засіб керування Сокір, де їхав на територію митного поста? Ну це було
десь біля п'ятої вечора. Плюс-мінус я не встигав на годину, то вже цей час він там передував. Я всіх допитаю. Добре, кожен може висловитися. Значить, заїхав на територію приблизно в 17-й годині. І по 3 годині виїхав затримав. Через півгодини він виїхав звідти з митного поста на територію України. Добре, приблизно в 17 через 30 хвилин заїхав на територію України. Оці події під час затримання цього транспортного засобу, скільки десь тривали по часу? Ну, по часу, як він заїхав вже на територію України, так, коли ми затримали, ну, потім ми були на лінії 102, зупинили туди обласне управління, СБУ керівництва. І поки вони приїхали, така опергрупа приїхала, це тягнулося 3 години. Ну, опергрупа приїхала десь через годину, півтора. Приблизно 3 години. З моменту, коли ви затримали транспортний засіб, зупинили, він назад, на територію митного поста, чи повертався? Ні, він вже тут стояв, ніколи не повертався, його вже забрали в райвідділ працівники міліції. Чайне правідділ, ми забрали правідділ. То ви скажете, що в період з 17.00-17.30 до 18 години цей транспортний засіб не повертався на митний пост? Ні, не повертався, не повертався. Він стояв там, всього відео видно, так він напрямку України, як заїхав, так він стояв на дорозі, так і потім він виїхав у правідділ. Він не був в іншому напрямку розвернути. Добре, присідайте, будь ласка. Так. Це дівчинка. Хочу я вибрати. Ми пояснили, що мене керівник кримінального провадження не маєте права заявляти клопотання щодо доказів. Так. У прокурора питання є? Скажіть, будь ласка, з приводу напрямку транспортного засобу, ФОК «Транзит» керуванням «Секірки». З якого? З Молдавії до, на Україну. Тим більше на відео зафіксовано. Не доречно запитувати там і час, бо це все на двох камерах. Також видно зафіксовано, я надавав свій паспорт, я знаходився на транспорті. Спеціально чекав, коли був скрикне наш кордон з Молдавії в Україну. Тим більше попередньо, як я вже казав, ми зарані знали, вже коли він загружався в Молдавії, коли він заїхав на митний пост молдавський і коли він перед паспортом. Я вже його там чекав, те ж саме, що видно і мене в ракурсі, і стає печать, не можна було пробити. Ви кажете, що у вас зараз на трошки знаходить, є відео. Що це можете просто? Так, це відео з відеореєстратора, тому тут все зафіксовано. Коли нам поступили. Тобто це відео не те, що не з проміння. Це вже повністю показало там, що є якісь обрізання. Тут повністю від початку до кінця. Секунду в секунду. Секунду в секунду. Так, секунду в секунду. Дайте собі наймалося вам зауважень, добре? Сухове ще питання. Ви бажаєте це до, зараз? Так, щоб переглянути, щоб взяти це до уваги, так? Як доказ. Перше, у мене є питання переглянути відеозапис, який міститься на даному фотографію, оскільки малюнку це може бути, має значення на даний відеозапис і ключовий доказ. Дякую, обвинувачення захисника. Речі номер 6. Заперечуєте? Заперечую. Оскільки невідомо, такого носія передав самому. Це не процесуальні дії. Ваша честь свідок ясно роз'яснив, що це відеореєстратора, і розуміється, з транспортного засобу, на якому ви приїхали в даний населений пункт. Тому даний автомобіль був на місці. Для того, щоб проглядати зараз, то загибло.
звідки раніше згадував про даний відеозапис. Тому ми бачимо перешкод для того, щоб... Для того, чтобы проглядать далее слово Лисинского и присутствовать как доказ, дано провести экспертизу, вид регистратора, запись отпадает и самое деле, все это все прочее. У нас такой экспертизы проведена по праве не было. Кто-то в сале прочее, но мы там не давал. Он, допустим, как свидетели по справе. Прошлого судового засідання пред'являв від регістрації. Зараз говоримо не про експертизу, ми зараз говоримо тільки про те, щоб оглянути, переглянути відеозапис, який міститься на вказаному фотосесії. А питання, як ми можемо говорити про питання якісь монтажок, що ми навіть не бачимо його. І зараз я розумію, не бачимо перешкод взяти і дане приміщення належним чином оснащено, є технічні можливості переглянути відеозапис. Шановний прокурор, ви самі себе... просто-напросто боїться цього запису, і тому нічого така відповідна реакція. Ви самі себе противоречите. Ви сказали, оглянуть і приобщить, як вищесні доказательств до матеріалу справи. При початку, коли тут здали, запитання дану свідку. Зараз говорить, ми ще не оглянули, не знаємо, чи будемо приобщати, не будемо приобщати. Ви хоч слідіть за своєю речі, що тут говорить. Шановний захисник, суд в судовому засіданні встановлює факти, обставини перевіряють фактами. На даний момент, на мою думку, це я вчив доказ, тому я всі підстави переглянути. У мене питання до прокурора. Даний доказ був вам витребуваний вами під час проведення досудового розслідування? Слідчим це не було. Не було Було витребувано чи не? Був доказ, він відкривався іншій стороні до складання обвинувального. Не відкривався. Не відкривався. Хто дозволив врахування думки? Обвинувачення також відповідності до статті 93, а також 290 Кримінального процесуального кодексу України відмовити прокурору задоволення мого питання, оскільки даний доказ не був витребуваний стороною обвинувачення під час проведення досудового розслідування, а також не був відкритий іншій стороні, задоволення збивається. Ганьба. Хто це сказав? Тому, я сказав, ганьба. Петіченко, так? Я Петіченко. Туряк. Значить, будь ласка, зауваження такого судового засідання свідку. Вам роз'ясню, що ще раз будете дотримувати судового засідання, я змушена буду вас як мінімум видалити. Якщо ваші дії будуть свідчити явно про неповагу до суду, я змушена буду з'ясувати питання по складанню відносно вас протокол про адміністративне правопорушення за неповагу до суду. Дуже дякую. Зрозуміло? Це вам зрозуміло? Дуже дякую. Зрозуміло. Питання ще прокурора є? Будь ласка, коли даний транспортний засіб був зупинений, тобто цей мікроавтобус, чи проїжджали в напрямок молдавського кордону з території України транспортні засоби сторонні якісь? Так, сторонні. Ну, які просто в'їхали для того, щоб перетнути в разом з бусом з Молдавії їхали ще пару машин, які зафіксували, теж є номера, і що свідчить, що вони іменно з Молдавії. Да. Це зафіксовано на відео, це вже пів України подивилися, я не розумію, чому, як кажуть, до уваги не беруть це відео, бо воно скрізь вже є. Просто нам розбирають, що тільки тут ми вирізали щось, це доповнення. Ну, тим паче. Все зафіксовано двома камерами. І полягаючи з ним ці відеокамери, плюс випис їхній маршрут перетинання кордону, там свідчить. То, що вони підробили там три рази документи, що він з України і Молдавії, може він три рази в день проїжджав, але так перевозити контрабанду. Але іменно в той час, коли вони його затримали, він нікуди не їхав з України в Молдавію, а він перетинав з Молдавії в Україну. Це вас ви так зрозуміло, ми бачимо. Бо ми, як я зрозумів, ми якраз знаходимося на молдовській території. Так, я є ініціатором, можна сказати, цього отримання. Я попередньо знав, хто пропускає, за які гроші, скільки бусів. Просто ми не встигли до того пару великих зловити, попався цей транзит. Але попередньо людина була в Молдавії, яка давала інформацію, як перетинає
коли перетинає. Так що все було відомо. Все це зафіксовано на камері, також це на реєстраторі є, коли поступає дзвінок, каже, з Молдавії виїхав такий-то бус. Я якраз перейшов на Ізраїль і його зустрів. Ніякого, як тут розказують, що він з України в Молдавію не було. Тим більше, тут є порушення, що саджанцями ні в одну, ні в другу сторону немає їхати в пункт. Тут є схема цього пункту пропуску. Лише пішоходи, і якщо транспортний засіб, лише для того, щоб речу там валізку перевезти. Чи перевозити якісь товари, нема фіто. Це багато розбірності. Фіто. Є ще питання? Немає ще. У мене є запитання. Ще раз, чітко ви пам'ятаєте число, місяць і рік, коли відбувалися ці події? Я вибачаюся, але чітко зараз, то що рік назад, а з повністю розказувати. Дати місяця не пам'ятаєте? Ну, березень, а просто, якщо ви зменете увагу, якщо подивитися на YouTube, ми кожного дня. Я запитую особисто вас. Так. Ви пам'ятаєте число, місяць і дату? Не пам'ятаю, дуже часто. Добре. Ви казали, що ви були в нейтральній стороні. Куди сьогодні ви перетнули кордон чи перепонули? Теж не пам'ятаю, тут можна попечатати. Ви не пам'ятаєте. Тут попечатати, ну, проходить довгий період. Якби це одна... Годину не пам'ятаєте? Не пам'ятаю. Взагалі годину не орієнтуєтесь, не пам'ятаєте тих подій щодо години? Я вчаюся, я можу показати справку. У мене я заробив на оцих, як кажу, боротьбі з корупцією, діабет і майже дійшло до інсульту. Свідок, я вас запитую, пам'ятаєте, так чи ні? Якщо хочете, щоб були з'ясовані обставини, то даєте про це показання. Я не пам'ятаю, але це зафіксовано на відео. Я запитую особисто вас. Ви пам'ятаєте? Ні. Не пам'ятаєте. Хоча б до обіду чи після обіду. Пам'ятаєте? Після обіду. Після обіду. Темно чи світло було? Ще світло, що не місто потрібно. Під часом вже паспорті світло. Світло. Я вас не запитую, що світло. Я вас запитую, що пам'ятаєте ви. Час не пам'ятаю. Бачили, як перетнув? Транспортний засіб, транспортний. Він перетнув кордон в Молдавії, в Україні, в Саджанці. В Молдові зустрілись. А ви бачили саджанці? Мені ви особисто. Ну, вже коли вернувся, коли перетнув. Я вас запитую про обставини, які ви бачили особисто. Чи вам таке свідомо, чи їх слід, бачите, чи їх слід? Я коли особисто, що бачили? Я коли повернувся з Молдавії, коли я вже по телефону сказав, що іменно приїхав цей шобіо затримав. Потім я повернувся, коли інші активісти затримали, я сам бачив ці саджанці, вже після затримання. Після затримання. Так. Бачили після затримання. Приблизно, після того, як його затримали, ви добу, ну, до цього транспортного засобу підійшли через який час? Ну, скільки там прийти з Молдавії до наших... Приблизно через який час? Приблизно після затримання півгодини. Ну, протягом півгодини. Потім, ви перебували біля цього транспортного засобу? Так, але... Безперервно? Ні. Я сів в зоні відомості, в попередній бусі, який нас був, і там сидів. Сиділи в іншому бусі, але цей транспортний засіб був до нашої відомості. З вигляду не на протязі приблизно години цей транспортний засіб повертався на митний пост України. Розуміло. Присідайте. Стояв перед Шамбалом деякий час, потім доїхав на територію митного поста, з території митного поста
виїжджав на територію. А переконайте, будь ласка, після того, як вказана транспортна операція був припинений вами та іншими активістами, чи проїжджали повз вас зі сторони України в напрямок молодського кордону транспортні засоби? Проїжджали, якщо я не помиляю, по-моєму, біло не було. Можна більше було. Ви бачите, питання до світу? Нахідне, є запитання? Є. Скажіть, будь ласка, от цей зелений транспортний засіб, він деякий так стояв на митний посту, заїхав, і він ще виїжджали, заїжджав, скажіть? Нікуди не виїжджав, не заїжджав. Він, ми коли приїхали, ми стояли перед постом, транспортний засіб, з нейтральної полоси там не видно того кордону, там ще, я так зрозумів, де підйом. І ми побачили, транспортний засіб під'їжджає до поста, центральної полоси. Він став перед шлагбаумом, постояв там хвилин 15, може так багато, точно не скажу. Заїхала перший раз яка-то машина на територію України, а потім заїхав транспортний засіб, він став коло будок, постояв коли може десь, ну, по 5-20, а потім вже пересік, проїхав на територію України, коли ми вже потрібно. А в якій годині ви приїхали на пост, можете сказати? Точно по часу не скажу, але на відео все є. По часу все є. На відео нет времени, ти мені казав. Є время, в мене все є на відео, і тому я хотів би попросити у пам'ятки, яку нам надали, це пам'ятка, яка продумує розроблена судом і ким, не знаю, тут написано. Користуватися додатками, документами, при даванні показів. Є таке. В мене є на це мотиви, тому що я інвалід війни, в мене контузія, я точно пам'ятати не можу, тому в мене є записи, які я сам лічно робив і користуюсь, тому я мав би право ними користуватися. Я не знаю, чому суд це заперечує. Вся Україна дійсно вже це бачила. Якщо треба буде повторно, я завтра вже запущу, опять це все на інтер. Ви зря заперечують, ви боїтеся, напевно, і що? Я лічно сам записував, тут є поминутно. І коли ви знаєте реєстратор, не переступає не шало. Посекундно пишеться, посекундно, посекундно. Тобто, чого не хочете це побачити? Я не знаю. Тут все видно. Як стояв, як під'їхав до шлагбаума, як йому відчинявся шлагбаум, як він заїхав на територію, де він стояв, коли оператор виходила, ми попросили подивитися, де той транспорт, що він там робить. Повністю вся є запис. Я не знаю, чому суд боїться цю запис взяти до уваги. Суд вам пояснює. Хто, пан суддя, хто це п'ятий пункт, будь ласка, може ви не читаєте документи? Ви мене чуєте, є поняття. А ви мене чуєте? Я чую. Ну то, будь ласка, ти ви мене чуєте. Тут є написано чорно-біло. Користуватися нотатками і документами. Ти не дав їм показати у тих випадках, коли стосується будь-яких розрахунків та інших відео. Тут є розрахунки. Розрахунками це являється число, місяць, числа, які я дійсно не пам'ятаю. І тому я взяв з собою відео показ. Число, місяць і рік подій, це не є розрахунками. Якщо ви пам'ятаєте... Це є числа. Це є числа. У мене пам'яті немає на числа і мене. Причина в мене є така. Я можу не використовувати. Ну, будь ласка, покажіть мені, ми виберемо якраз той період часу, коли автобус стояв зі сторони Молдавії і заїхав до території України. Це в нас займе буквально 20-30 хвилин. Будь ласка, зробіть це. Можна скористатися записом із флеш-носія на що скопійовано? Звідки? Ще раз. У вас, ви хочете скористатися чим? Це моя лічна запис. Моя лічна запис. Записом на флеш-носій що? Моє лічно, з відеореєстратора, мого лічно. З відеореєстратора? Так, так. Це вам потрібно? Лічно моє. Ну, будь ласка, включіть, щоб всі бачили. Ну, так, прокурор, доказ, зберігаємо. Я тільки лічно. Не заперечуйте. Ну, прибіть, ласка, тобі надати можливість забезпечити світло скористатися. Хоча б коли він стояв з тої сторони і заїжджав на територію України, там по секунду, пан Зуш, там по секунду все. Це лічно моя, зараз, нічого не знаю. Вам по часу кажу, можна, я вбачаюся, якщо можна говорити. Тому не по часу вибрати, іменно той період часу вже зайшов. Приблизно година. Так, це відеореєстратор. Якщо вам відомо, я пишу відеореєстратор. 13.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 13
це не придумав тут. Ви покажіть іменно запис заїзду виїзду. Оце ми беремо до уваги. По часу, я не пам'ятаю.
відключіть, воно все вам зараз покаже. Це не перед постом ще. Далі може бути слідуючим. Воно покаже, що не покаже вам пост. Просто слідуючим поступово. Це ж має ясно, має ясно. По часу я бачу, якщо 17. По слідуючому буде, слідуючому, по секунду схоже буде. Це вже ніч, вже далеко пішли, це вже ніч. Подивіться, будь ласка. Ще раз. Ось ця машина, я вручаю, з нею стоїть машина, яка нам заважала бачити, коли він заїхав на дорогу. Не будемо бачити зараз його там. Ну, як ви бачите, бус стоїть з тієї сторони, ну, за постом, ви бачите. Це наш оператор. От якщо вам видно, будь ласка, гляньте, бус стоїть своє до місця. Ззаду ж нам дому. Приблизно десь так. Там, ну, по часу, може, там приблизно воно і є, бо я так не думаю зовсім. Заїжджає одна машина, зараз буде заїжджати в той. Ви пропустили, чуть назад. Чому вона один раз назад? Одну секунду. Чого? Ну, секунда в секунду йде зараз. Не можна переробити, щось вперед назад. А зверху яка дата, ви бачите? Я поясню сюди, що я не вмію користуватися і наводити не дати, не числи. Ви от ми покажемо самі. Яка тут дата? Ми показуємо самий період. Оцей. Ви зараз побачите, як ми зупинилися. Так, вверху на вашому запису. Яка дата? Там час співпадає. Три осінні записи є. Три осінні записи є. Що ми то не знаємо?